Слова Гис. Музика Музичука. Воли. Виконує у супроводі духового оркестру зведений хор. Солісти: Анна Пілат, Анна Грей та Марія Філонець. Керівник хору Анна Матрахова. Керівник оркестру – заслужений працівник культури Анатолій Вихованець. Thank you.
сказати. Хай і надалі славиться талантами наша синьока Волинь. Хай і надалі вам дарують хвилини радості та піднесений настрій творчий колектив учнів та викладачів нашої школи. Хай надалі нас єднає музика. Дякуємо всім за увагу. До нових зустрічей!